Надто високе холодне горище і площа 120 метрів. Ага. Дах двускатний, протікає. Планую понизити і зробити вальму. Підскажіть оптимальну висоту горища, щоб не оподаткувалося, а то будинок і без нього має лишні метри. Не існує такого, пан Андрію. Я не знаю, чого ви це взяли. Горище не оподатковується взагалі. Тому що горище, воно холодне, воно не опалюється. Це не житлове приміщення. Це тому, ісходячи з вашого питання про горище, робіть яке хочете. Хоч по-пластунськи лазьте, хоч 3 метри висотою, воно не оподатковується. Утеплювач повинен, щоб проходив по горищному перекриттю. Все. А якщо ви займаєтесь словесною еквілібристикою і мансарду називаєте горищем, ну то вибачайте, це вже не до мене. Бо я речі називаю все ж таки своїми іменами, ну все своє життя. І так живеться значно легше. Значно легше. Ось, тому так. Є ще поняття технічне приміщення. Так от, технічне приміщення вважається приміщення десь 1.5 метра. От, тобто воно повинно бути 1.5 метра. Ну, це із розрахунку, що людина, пригнувшись, може по ньому пройти. Тобто от, технічне приміщення повинно бути 1.5 метра. Все. Тоді воно теж не оподатковується. Тобто воно може бути опалене, тобто воно потрапляє в теплий контур, але якщо воно нижче, ніж 1.5 метра, воно не повинно оподатковуватися.